Ще більше проєктів для підтримки військових та їхніх родин. У Дніпрі в обласній державній адміністрації створили управління з питань учасників бойових дій на Донбасі. Такий підрозділ, перший в Україні, складається із двох відділів – соціальні питання і патріотичне виховання. Управління буде займатися психологічною допомогою, медичною реабілітацією, вшануванням пам'яті загиблих. Наразі триває конкурс на посади. У штаті підрозділу не може бути держслужбовців. До кінця року уряд планує створити Міністерство ветеранів. Тоді подібні управління з'являться по всій Україні. Міністерство ветеранів буде опікуватися всіми ветеранами, які на даний час є в Україні. А це більше мільйона осіб. Планують займатися соціальною підтримкою добровольців, соціальною підтримкою волонтерів, робота з колишніми полоненими та їх сім'ями, робота з сім'ями зниклих безвісти, заходи попередження суїцидів серед ветеранів.